Електронна петиція стосовно будівництва в Ужгороді крематорію зібрала 256 голосів з 250 необхідних. Питання набрало розголосу і в соцмережах. Закарпатці по-різному ставляться до такої ініціативи. Я вважаю, що потрібен. Я вважаю, звісно, по християнським обичаям легше піти і поклонитися могилці, що я і сама роблю. Вот, и большинство из наших делает. Но учитывая то, что места земли в Закарпатье мало, и в Ужгороде в частности, то я думаю, что есть смысл. Я вважаю, що крематорій для Ужгорода необхідний, так як це особиста справа кожного. У нас демократія, якби, да, у людини має бути вибір, яким чином вона буде чи похована, чи вона буде спалена в крематорії. Я переконаний, що це необхідно для Ужгорода. Більше того, це раніше потрібно було цю ініціативу виявити, але краще пізно, ніж ніколи, тож моя позиція однозначно так, я підтримую. Мы общество такое традиционное, достаточно с традиционными взглядами, христианство и все остальное, где изначально людей ховали землю, то есть вот так вот получается. И может для кого-то это будет очень новое такое. Подойти к этому вопросу надо достаточно серьезно, чтобы не было потом каких-то волнений среди людей. Треба зрозуміти, що є інші підходи в цивілізованому світі, щоб увіковічнити пам'ять своїх близьких, померлих. І це, в принципі, інколи економить і кошти громади, і земельні наділи, і інколи є такі моменти, що є засмічення на кладовищах, тобто не завжди є кому за ними стежити. І тому крематорій – це варіант, тобто це не обов'язково, це право вибору людини обрати спосіб, у який останки або тіло буде увіковічено. Автор документу Юрій Ключівський вважає кремацію альтернативою класичному похованню. Адже в Ужгороді, на його думку, давно існує проблема з нестачею місць на кладовищах. Однак, виявляється, одне з міських комунальних підприємств уже багато років надає послуги кремації. Я працюю 12 років на цій посаді, на даному підприємству. За ці роки ні одна людина не зверталася до нас, що хотіла волевиявлення своє проявити, щоб після смерті бути кремованою. Навіть більше того, у нас на кладовищі Барвінок, хто ходить, знає, є, при центральних воротах є бетонна стіна, там 25 ніж було передбачено ще в 76-му році при будівництві кладовища. Вони всі вільні, тобто нам привозять лише, якщо урни із Європи десь, за кордону, або із Києва, з Одеси, якщо там десь зробили кремацію і хотіли поховати тут на Закарпатті, то до родичів ми під захороннями на таку послугу робимо. Коштує вона понад 3 тисячі гривень. Додатково оплачується транспортування тіла. Усього в світі діють більше 14 тисяч крематоріїв. В Україні ж всього 3 – у містах-мільйонниках – Києві, Харкові та Одесі. Робоча група Ужгородської міської ради розглянула на комісії питання побудови крематорію в Ужгороді. Виникають декілька проблемних питань. Саме це є виділення земельної ділянки, якщо навіть вийде таке, що потрібен крематорій. Друге питання – це в нас фінансова складова, тобто економічний зиск, якщо ми навіть його зробимо. І третє у нас виникло питання – це релігійність наших людей. Тобто, чи як тут буде крематорій працювати, якщо там максимум 2-3 чоловіка захоче користуватися. Поки що питання відкрите. Після детального аналізу його розглянуть на прийдешній сесії міської ради.